Центральна виборча комісія опрацювала 99% протоколів з виборчих дільниць Миколаївської області. У центральному суді Миколаєва обрали запобіжний захід чоловіку, який грабував жінок. Добрий день, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. У студії працює Володимир Степанов. Станом на 17 годину Центральна виборча комісія опрацювала 99% протоколів з виборчих дільниць Миколаївської області. За попередніми даними, на всіх 6 округах лідирує партія «Слуга народу». В п'ятірку лідерів по Миколаївській області увійшли «Слуга народу», «Опозиційна платформа «За життя», партія «Європейська солідарність», «Батьківщина» та радикальна партія Олега Ляшка. За одномандатними виборчими округами у 127-му виборчому окрузі найбільше голосів набрав Олександр Пасічний, у 128-му – Олександр Гайду, у 129-му окрузі – Ігор Копитін, у 130-му переміг Ігор Негулевський, у 131-му лідирує Артем Чорноморов та у 132-му – Максим Дирдін. Всі вони представляють партію «Слуга народу». Слідчі Центрального апарату Державного бюро розслідувань спільно з оперативними співробітниками Служби безпеки України затримали начальника митного посту та його підлеглих. Їх підозрюють у створенні схем незаконного збагачення. За попередньою інформацією, начальник митного посту разом із заступником та митним брокером налагодили механізм отримання неправомірної вигоди від представника суб'єкту зовнішньоекономічної діяльності. За різні суми грошей посадовці обіцяли підприємцю не створювати штучних перешкод під час експорту товарів до однієї з країн Близького Сходу. Речник управління Служби безпеки України Миколаївській області Андрій Середич каже, під час обшуків в адміністративній будівлі митного посту, а також місцях проживання фігурантів провадження та автомобілі брокера, вилучено майже 27 тисяч доларів США та близько 200 тисяч гривень. Безпосередньо митного брокера було затримано на гарячому під час отримання хабара у сумі 2 тисячі, а загалом ось по цьому конкретному суб'єкту зовнішньої економічної діяльності задокументовано 5 епізодів на загальну суму 6 тисяч доларів Сполучених Штатів Америки. На сьогоднішній день тривають заходи щодо встановлення і виявлення інших осіб, можливо, причетних до функціонування цієї протиправної оборудки. Слідство триває. За словами Наталії Кириченко, керівниці відділу організації документування Миколаївської митниці Державної фіскальної служби, поки тривають слідчі дії, представництво ситуацію не коментуватиме. Нагадаємо, у разі доведення провини посадовцям загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. У Центральному районному суді Миколаєва розглянули клопотання прокуратури щодо обрання запобіжного заходу чоловікові, який грабував жінок. Про це повідомив прес-секретар суду Володимир Діденко. Чоловіка обвинувачують у скоєнні низки пограбувань. Він своєї провини не визнав та звернув увагу суду на те, що правоохоронці при затриманні перевищили свої повноваження. Суд обрав запобіжний захід. Обвинувачений перебуватиме під вартою до 18 вересня 2019 року. Протягом цього періоду буде проведена судова медична експертиза, перевірятимуть, чи мають правоохоронці відношення до травм підозрюваного. Нагадаємо, 24-річний військовослужбовець на мопеді під'їжджав до жінок та, погрожуючи пістолетом, забирав особисті речі. Оперативники управління карного розшуку затримали чоловіка одразу після нападу на дівчину на проспекті Героїв України. Правоохоронці вилучили майно постраждалої особи, а також мопед, на якому він пересувався після вчинення кримінальних правопорушень, пістолет та балаклаву. У навчальному центрі військової частини 3039 розпочалась практична частина навчань для екіпажів БТР. Нацгвардійці брали участь у стрільбах, тактичних відпрацюваннях та здавали нормативи з технічного обслуговування. На навчальній точці номер 3 нацгвардійці практикуються у стрільбі з БТРу. Екіпажу бойової машини необхідно всіма патронами влучити у 3 типи мішеней. Вони в нас піднімаються автоматично, є розрахунок мішені, тобто БТР, який встановлений на відстані 800-700 метрів, група піхоти, яка наближається, встановлена 200-300 метрів,
та розрахунок гранатомет, який встановлений 300-350 метрів. На сусідній точці бійці відпрацьовують тактичну підготовку членів екіпажу та десанту. Цього разу задіяний БТР-70. Дана модель – це у нас БТР-70. Тут екіпаж знаходиться 3 чоловіка і місця для десанту 7 чоловік. Люки для виходу і посадки в машину знаходяться у нас 2 зверху. Це командир справа і водій зліва. І десантні люки з правого борту і з лівого борту. Також є ще допоміжний люк зверху для забезпечення більшої швидкості посадки особового складу в БТР, а також їх спішування після певних дій. Нацгвардійці займають кругову оборону навколо машини. Ми займаємося з екіпажами бойових машин, щоб вони зрозуміли, яке є місце бойової машини в бойових порядках. Вони відпрацьовують комунікабельність і взаємодію один між одним, а також роботу в підрозділі, тобто безпосередньо в відділенні. Щоб кожен знав своє місце, яке вони займають при базових ситуаціях, там, наприклад, при зустрічі з противником або зупинці на місці. У навчаннях беруть участь близько 200 нацгвардійців. Екіпажі та техніка прибули з Миколаєва, Одеси, Херсону та Запоріжжя. БТР-4Е пригнали для навчань спеціально із Запоріжжя. Ця машина є міцнішою та потужнішою, ніж попередники. На полі вона набирає швидкість 100 км за годину. У середині може міститися 3 людини екіпажу та 7 десантників. Норматив виконується 3 хвилини. Громче називати. Подібні навчання у нацгвардійців відбуваються один раз на 3 місяці. Кожен день відпрацьовують по 5-6 різних завдань. Самі бійці на камеру не говорять. Особисті дані тримають у режимі секретності. Нацгвардійцям незабаром виконувати бойові завдання. Після проведення навчальних зборів екіпажі БТР відправляться до своїх пунктів постійної дислокації та будуть виконувати службові завдання в постійному місці дислокації, як в мирному житті, так і відправляться деякі екіпажі в зону ООС. Навчання на полігоні триватимуть до кінця тижня. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, новини UA Миколаїв. Вихованець боксерського клубу «Миколаїв» претендує на титул чемпіона світу у середній вазі. Бій Сергій Дерев'янченко – Сауль Альварес може відбутися у 2019 році. Українець Сергій Дерев'янченко може зустрітися на ринзі з діючим чемпіоном світу у середній вазі за версіями IBF, WBA та WBC 29-річним мексиканцем Саулем Альваресом. Про це повідомляє американський спортивний телеканал ESPN та радник 33-річного українського боксера Кіт Коннолі. Раніше Сауль Альварес публічно заявляв про небажання битися з українцем. Після цього IBF повідомила мексиканця, що у разі відмови від проведення обов'язкового захисту титулу, його пояс стане вакантним. Його розіграють Сергій Дерев'янченко та боксер з Казахстану Геннадій Головкін. Зараз команди Дерев'янченка та Альвареса розпочали перемовини. Приблизні строки проведення бою – жовтень-листопад 2019 року. Це була остання інформація випуску. Більше новин дізнаєтесь о 19:00. До зустрічі в ефірі.